Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про новий формат медіашколи у Дніпрі від молодіжного медіа-центру. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівниця молодіжного медіа-центру Дніпра Єва Різніченко, керівниця медіашколи Яна Тютяєва та випускниця п'ятої хвилі медіашколи Анна Педорич. Вітаю вас. Вітаємо. Добрий день. Пані Єво, розкажіть, будь ласка, що ж взагалі таке медіашкола і хто виступає її організатором? Організатором проєкту медіашколи є молодіжний медіа-центр Дніпра. Це унікальна громадська організація, яка орієнтується на медіа-навчання молоді, будь-якої хоче молоді, яка хоче навчитися знімати, фотографувати, робити дизайн чи займатися СММ, тощо будь-що їй цікаво, абсолютно безкоштовно, просто за її бажанням. І ми організували унікальний проєкт «Медіашкола», яка в цьому місяці за конкретним напрямком, а саме журналістика. Так. Чим унікальна саме ця хвиля? Чим вона відмінна від попередніх? Може, я відповім? Так. Дивіться, в чому взагалі сенс? Ми розуміємо, що в Дніпрі дуже багато можливостей розвитку для молоді в сфері медіа. Проте, на жаль, не всі про це знають. В нашому молодіжному центрі є всі необхідні ресурси, у нас фотоапарати, відеокамери, у нас є студія, у нас є практики, досвідчення, які можуть бути менторами для молоді. Саме тому ми хочемо показати, що ми маємо дуже багато ресурсів та можливостей, з якими ми можемо поділитися молоддю. В чому сенс медіашколи? Ми хочемо дати можливість молоді розкритись у сфері медіа. Коли ми відкрили анкету, там було відкрите питання, чому саме ви хочете потрапити на цю медіашколу, на цю хвилю, саме журналістики. І багато хто писав взагалі дуже різноманітні причини. Комусь взагалі батьки просто не дозволили вступити до університету на журналістику. Хтось просто не вступив на бюджет, і він не мав змоги оплачувати контракт собі. Хтось просто зміг прийти на будь-який телеканал нашого міста і сказати, що він хоче працювати. Тобто причини у всіх дуже різні, а мрії у людей залишаються. І ми хочемо подарувати їм таку можливість, досвід, базу, знань, які вони можуть вже використовувати в подальшому житті. Дякую. А скільки всього напрямків навчання, пані Єво, розкажіть, будь ласка. Насправді у нас є дуже багато різних напрямків, і з новим форматом медіашколи кожен місяць буде новий напрямок навчання. Тобто 2 тижні ми навчаємось журналістиці, 2 тижні ми навчаємось фотографії, відео, дизайн, СММ. І це все кожен місяць різне. Тому люди можуть навіть обирати той напрям, який їм подобається більше, якщо вони в ньому зацікавлені. Таким чином ми можемо надати більше знань, більше практики за конкретними напрямками з професійними спікерами, яких ми запрошуємо навіть з різних телеканалів, якщо про цю медіашколу кажемо, з журналістики. Тому можемо сказати, що ми підготували достатню базу журналістики, і її вистачить, щоб люди після цього могли йти до телеканалів. Окрім того, я хотіла додати, що молодь дуже часто не знає, чим конкретно вона хоче займатися, особливо якщо в неї взагалі немає в цьому досвіду. І у нас нема обмежень саме по участі в кількості медіашкол. Тобто зараз у нас медіашкола журналістики, потім буде СММ, потім ми ще не вирішили, в якому порядку, але, як казала Єва, фото, відео та дизайн. І тобто людина, яка, наприклад, зараз проходить медіашколу журналістики, вона може так само зареєструватись на СММ. І потім молода людина може зрозуміти, чим саме вона хоче займатися по житті, і вже собі рухатись з цими знаннями. Такі обирати для себе сходинки росту в сфері журналістики. Яка програма, що будуть вивчати, пані Єво? Насправді у нас кожне заняття розписане за якоюсь конкретною темою, і кожне заняття – це різний спікер. Це професійні спікерки, журналістки з різних телеканалів. Це як регіональні телеканали, як і телеканали, які беруть участь у телемарафоні всеукраїнському. Це і генеральна редакторка «Кусту», тобто багато професійних людей освічених.
І ми будемо розповідати про базові навички журналіста, про те, як брати інтерв'ю, як спілкуватися з гостем, яка потрібна вимова бути, як писати сюжети, статті, за якою структурою, види журналістики. І таким чином, по-перше, люди зможуть для себе їх всіх пізнати, зрозуміти і обрати, чим би їм подобалося займатися в майбутньому далі. Бо багато людей дійсно писали, що хочуть пов'язати своє життя з журналістикою, але не було нагоди десь отримати цю базу, знання. А тут є проєкт медіашколи, тому так. І записалась. А от під час складання цієї програми на що опирались, де черпали цей досвід? Ми хотіли, знаєте, охопити саме всі види журналістики від телевізійної до онлайн та преси. Бо ми розуміємо, що журналістика – це дуже така об'ємна сфера, і спиратись на щось конкретне, ну, це буде трошки складно. Саме тому ми обрали конкретних спікерів за кожним напрямком, який буде вже детально розповідати про його конкретну сферу. Ще трошки про спікерів додам, якщо є можливість. Це Наталя Кулідзі, це головна редакторка «Медіакуст». Потім Софія Москаленко – це регіональна журналістка національного телеканалу «Ми Україна». І потім дві журналістки з Дніпро ТІВІ – це Валерія Дев'ятко та Анастасія Каюда. Також ми маємо екскурсії на провідні телеканали та медіа нашого міста, де взагалі в учасників буде змога напряму побачити, як працюють телеканали, як працює радіо, і зрозуміти взагалі, чи хочуть вони з тим працювати. Ми навіть підготували їм програму, знаєте, зі стендапами, щоб вони відчули себе справді в ролі журналістів. Телеканал відкритий в їх числі? Звичайно. З нетерпінням будемо чекати на молоді таланти. Пані Яно, що чекає взагалі на учасників після от медіашколи журналістики в результаті? Що вони отримуватимуть? Окрім здобутих знань та навичок, ми даємо їм, знаєте, як таке портфоліо, бо у них буде дипломне завдання – це написати статтю. Це не просто стаття, щоб написати якийсь матеріал та видати їм сертифікати. Це має бути матеріал, який розкриє, знаєте, такі болі нашого суспільства. Це можуть бути історії волонтерства, історії військових, кожен обирає свій напрямок. У нас там є конкретні вимоги до цих статей. Перевіряти їх буде також наша спікерка та учасниця Наталя Кулідзі, яка, в принципі, є професійним практиком в цій сфері. І це дає їм таку базу знань і вже портфоліо, яке вони можуть потім використовувати в майбутньому. Ну, ви зазначили, що минулі роки був трошки інший формат. Чому вирішили все ж таки змінити його цьогоріч? Минулого року та взагалі всі минулі роки, бо я знаю на практиці, я проходила медіашколу в 20-му році. Я можу розказати, як було тоді. Це було навчання протягом місяця, і на кожен напрямок відводилось, може, 2 чи 3 заняття. Це, знаєте, такі заняття, які дають тобі базу, якийсь ґрунт, але ти не можеш до кінця усвідомити, що це таке, як з цим працювати, як розвиватись далі. А ми зараз хочемо дати більш таку детальну інформацію по кожному напрямку, щоб людина могла трошки більше розкритись та усвідомити, чим вона хоче займатися та чи хоче вона взагалі займатися журналістикою, відео, фото та іншими напрямками. Дякую. В нашій студії присутня випускниця саме 5-ї хвилі медіашколи, пані Анно, вітаю вас. Розкажіть про ваш досвід, що найбільше вам запам'яталось під час навчання в медіашколі? Я потрапила на ту хвилю, де були суміжні напрямки, тобто там був і дизайн, і журналістика, і така, і відеозйомка, і фотозйомка. Тому можу сказати лише те, що мене дуже сильно вразило. Нас вчили дуже талановиті експерти, але того ж самого віку, що і я, або учасники нашої школи. Це дуже сильно здивувало, тому що коли ти дізнаєшся їх вік, це певний шок, тому що я такого ж віку, і я могла б бути на їх місці і навчати учнів також, тому це дуже сильно замотивувало, і я вирішила піти до команди. А взагалі, чому вирішили саме обрати журналістику? Можливо, десь чули щось до цього або прагнули до цього? Чи це ваша мета з дитинства була така? Я була на суміжній школі, там були всі напрямки, і я йшла конкретно до дизайну і SMM, тому що в мене є певна практика роботи в цих напрямах. Ось, і до команди я пішла саме за цими напрямками. Які поради ви могли б дати потенційним учасникам медіашколи, які цьогоріч вже будуть там навчатись? Ті, що будуть там вже навчатись, тих, яких ми обрали, я б радила, як і в звичайній школі, уважно слухати весь матеріал,
проходити практичні заняття від спікерів, бо вони будуть дуже цікаві, бути присутніми на всіх заняттях, бо сертифікати отримують лише ті, хто відвідує всі заняття і може пропустити лише одне. Загалом, ось такі загальні поради. А для тих, кого ми не обрали, або ті, хто лише планує потрапити до нас на наступні хвилі, слідкувати за нашими соціальними мережами, бо школа буде кожного місяця і буде більший потік учасників. Так. Щодо інших хвиль, просто коли ми проводимо співбесіди, ми під час розмови розуміємо, що людині може підходити якась інша сфера. Або, наприклад, на цю хвилю в них там не виходить відвідувати всі заняття по часу. І ми пропонуємо їм наступні хвилі, щоб, знаєте, людина мала змогу якось розвиватись. Плюс я хотіла додати, що всі випускники мають, окрім базу, знаєте, такі можливості працювати далі. Бо я на власному прикладі можу розказати, що після медіашколи я пішла працювати на телеканал Дніпро ТВ, я працювала там півтора року. Потім у нас є дівчатка, які пройшли медіашколу з дизайну, і потім вони пішли працювати дизайнерами, зараз працюють в успішних компаніях, і в них вже дуже багато успішних кейсів. Тобто, я думаю, що це все залежить конкретно від людини, бо ми даємо таку базу, а потім людина сама вже вирішує, як вона буде рухатись в подальшому і чи буде вона використовувати ті здобуті знання. Я ще можу додати так. Про можливості після медіашколи. По-перше, якщо людину це зацікавило, якщо їй сподобалось ком'юніті, вони навіть мають можливість потрапити до команди молодіжного медіа-центру Дніпра. І наступного разу вони вже будуть організаторами медіашколи, вони зможуть втілити цей проєкт власноруч, зрозуміти, як він працює на якусь іншу тематику. Вони будуть в громадській організації, яка постійно розвивається, втілює дуже великі проєкти. Ми навіть знімали музичні кліпи для виконавців, які в Ютубі набирали більше 2 мільйонів переглядів. Це насправді дуже, дуже велика кількість, як для звичайних студентів громадської організації, яких немає досвіду, але вони об'єдналися для того, щоб разом вчитися і втілювати проєкти. І навіть Аня потрапила до нас саме після медіашколи, вона стала частиною нашої медіа-родини. Ми дуже цим пишаємося, дуже її любимо, бо робить вона дуже багато. Навіть я прийшла до медіа-центру теж через медіашколу, я теж випускниця медіашколи, тому просто хочу всім так нагадати, що це можливість потрапити до класної команди також. Бачите, всі ми випускники медіашколи. Але це, до речі, випадковість. Просто дуже багато людей приходять через медіашколу, їм подобається і вони залишаються. І далі подалі роблять ці проєкти. Дякую. Пані Яно, чи існують взагалі якісь вимоги до учасників, можливо, інструкції щодо участі у медіашколі? Ну, інструкції дуже прості. Треба заповнити анкету, там є такі відкриті відповіді щодо мотивації і, можливо, минулого досвіду. Він не обов'язковий, просто якщо є, то бажано б це зазначити. Потім ми проводимо співбесіди, де просто говоримо з людиною, перевіряємо, чи реально вона, чи може вона відвідувати всі заняття, можливо, про якийсь попередній досвід. Також ми часто запитуємо, чи є досвід в громадських організаціях та, можливо, в роботі в студентському та учнівському самоврядуванні, щоб ми розуміли, наскільки людина комунікабельна та може працювати в команді. Бо це також важливо, дуже багато командних таких проєктів у нас та завдань. От. Чи багато вже наразі зареєструвалось учасників? На цю медіашколу, знаєте, зареєструвалось приблизно 60 плюс людей. Але ми планували менше реєстрацій, і у нас був такий запланований, знаєте, план розповсюдження інформації про медіашколу. І коли ми побачили, що вже за декілька днів ми набили 60 реєстрацій, ми його зупинили, бо ми розуміли, що ми банально не можемо запросити стільки людей. І я думаю, що всіх тих, хто не встигнув зареєструватись на цю медіашколу, ми будемо запрошувати наступну. Але ми дуже раді, що, знаєте, таку популярність зараз має наша медіашкола. Ну, ми розуміємо, що це тому, що вона безкоштовна, і насправді таких можливостей не так багато у Дніпрі та навіть в Україні. Попередні хвилі було менше учасників? Насправді, попередні хвилі набрали багато учасників, приблизно також таку ж кількість людей, навіть більше.
Але справа у тому, що є деяка різниця. Ця школа є конкретно спеціалізованою, і не всі прийдуть на неї, тому що комусь журналістика цікава, а хтось хоче розвиватися в СММ чи фотографії. Деякі люди, коли реєструвалися, писали: «Мені цікава журналістика, але я також хочу розвиватися в СММ, мені це цікаво». І ми у цих людей перепитували, можливо, вам треба на іншу хвилю, якщо не така чітка спеціалізація. Тому кількість може відрізнятися, тому що зараз переформатування, і це більш така локальна тема. Так. Анна, розкажіть, як ви використовуєте здобуті в медіашколі знання зараз? Ну, так як була я учасницею минулої хвилі, вона була півроку тому, я одразу після школи прийшла до команди, і протягом всього цього часу я працювала в СММ-відділі, і ось на зараз я є вже головою СММ-відділу, і для мене це є така міні-проєкція моєї мрії, тому що з шкільного віку я мрію стати проєктним менеджером у якихось творчих напрямах або в медіа-напрямах. І для мене медіашкола стала саме тією можливістю, де я можу прийти, напрацювати навіть не так медіа, якісь навички чи знання отримати, а відпрацювати навіть менеджмент, маркетинг, роботу в команді, просування навіть, той самий піар. І на зараз я ось як голова, я ще швидше напрацьовую ці знання і стала також учасником організації цієї хвилі медіашколи. Дякую. Пані Яно, ви зазначили, що цей досвід так навчання в медіашколі дає, так відкриває двері на для роботи на медіаканалах, на медіа регіону та міста. Невже зараз не потрібна вища освіта, диплом, щоб тебе взяли на роботу в такі сфери? Дивлячись, напевно, на яку посаду і на який саме телеканал, бо, наприклад, дуже багато стажувань студенти проходять саме на телеканалах. Навіть якщо ти навчаєшся на журфаці або не на журфаці, це не важливо, бо навіть я не маю журналістської освіти. Я прийшла в медіашколу, потім прийшла на телеканал і сказала, я хочу у вас стажуватись. В принципі, знаєте, дуже багато залежить від саме внутрішньої мотивації. Я знаю на власному прикладі дуже багато успішних журналісток, ведучих, які просто прийшли, постукали і сказали: у мене дуже велике натхнення, я хочу у вас працювати, я буду робити все, що треба, і буду розвиватись. Тому я думаю, що це не настільки обов'язково, але якщо людина вже хоче в подальшому займати якісь посади, хоче більш серйозно в цьому розвиватись, то можна отримати освіту в подальшому, в процесі. Бо дуже багато студентів працюють на телеканалах, дуже багато стажувань проходять, і зрозуміло, що у них на цей момент навіть там немає диплому бакалавра. Але всі мають розвиватись, я думаю, і всі ми маємо дати можливість. Досвід знадобиться кожному. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про новий формат медіашколи у Дніпрі від молодіжного медіа-центру. В гостях нашої студії були керівниця молодіжного медіа-центру Дніпра Єва Різніченко, керівниця медіашколи Яна Тютяєва та випускниця п'ятої хвилі медіашколи Анна Педорич. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.